Тепла, сонячна весняна погода чудово посприяла проведенню першого благодійного квесту «Мукач Урбан Квіз», що днями відбувся в Мукачеві. В центрі міста зібралися десятки охочих зробити добру справу – підтримати важкохворого Роберта Шафаря, який і став ідейним натхненником гри. «Мукач Урбан Квіз» та справді перший у такому форматі проходив у місті Мукачеві. Мала вже такий досвід з туристичними групами, було щось схоже, але це був трохи інший рівень, трохи інша складність завдань, типи завдань, адже старалися, робили для мукачівців, тому дуже переживали, чи вийде, чи не вийде. Ну так по емоціям побачили, що в принципі вийшло. Робили це на підтримку Роберта Шафаря, людина, яка зараз досить скрутному становищі, однак дуже сподіваємося, що він виздоровіє і буде доєднуватися. Власне, десь він і надихає на створення таких штук, тому що людина також любить возитися з технікою, любить різні технічні моменти і любить вирішувати складні завдання. Організатором квесту Олександром Шершуном були добре продумані завдання трьох рівнів складності – «Про», «Інста» та «Кіндер». Суть їх полягала в тому, щоб відгадати за наданими підказками, подіями, певну пам'ятку архітектури або ж скульптури Мукачева, віднайти і сфотографуватись на її фоні. Або ж, до прикладу, відтворити фото. Те, що ми знали, те, що вичитували в інтернеті, і добре, що можна було, в принципі, вичитувати, дозволялося. Більше дізнався про саме Мукачево, тому що половину з того я взагалі не знав. Саме, от, що я не знав, це дуже цікава штука, це «Батя» називається. От, і це була колись стара взуттєва фабрика. Ось цього ми вичитали в інтернеті. Дуже класно, дуже круто, що сьогодні таке велике свято жіноче. І зробили щось і для хлопців. І мене позвали в команду сьогодні за півгодини до гри. Мені дуже сподобалось. Далеко не треба було бігати. Все дуже круто. Дякую організаторам. Команди-переможці кожного рівня квесту були нагороджені символічним кубком. Та приємним бонусом для кожного стали квитки на фестиваль середньовічної культури «Срібний Татош», що пройде в кінці травня в Ужгороді. Діти, навіть якщо б ні з ким не конкурували, вони б все рівно перемогли, тому що вони більше набрали балів, чим треба. Тому це вам. Дуже, що ми ходили, ми різні, фоткалися всюди. Коло пам'ятників, коло Ярослава Мудрого, коло Мартина. Ні, легкі, але були дуже інтересні. Що найбільше тобі сподобалося? Що ми ходили, бігали з пам'ятниками, фоткались і якісь слова відгадували. Ми там фоткались, малювали, розгадували слова, прикладали. Було весело? Так. Загалом всі учасники квесту не лише зробили добру справу, а й отримали купу позитивних емоцій, приємні подарунки та ще й ряд світлин на згадку. Більше того, всі наполягали на проведенні і надалі таких ігор в Мукачеві. Я би дуже хотіла, щоб в Мукачеві приходили такі квести. Особливо весною, коли все розквітає, можна зробити квести аж на ціле Мукачево, але на цілий день. Хочеться, кличемо всі команди, які хочуть участвувати в квесті, приходіть, круто, весело, інтересно, а саме головне – розвиваючи. Думаю, що так, але я би казав це робити не тільки в центрі міста, а зробити трішечки розширене і дати завдання на поставити навіть час, за який треба виконати. Величезне спасибі всім, хто долучилися, всім, хто підтримав цю ініціативу і найперше, що підтримали Роберта в його боротьбі за власне здоров'я. І ви, дорогі телеглядачі, можете підтримати в такій нелегкій боротьбі нашого колегу, перерахувавши кошти на його лікування. Реквізити бачите на своїх екранах.